Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо такий торт. Називається він Орео. Виходить дуже ніжний. Тут йдуть шоколадні коржі і крем білий, ніжний, як пушинка. Що може бути смачніше цього тортика? Ось такий він виходить в розрізі. Такий дуже ніжний. Спочатку робимо коржі. Я вже попередньо собі все підготовила. Борошно просіяла, все в мене решту кімнатної температури. Яйця розділила на білки і жовтки. Білки я відкладаю в сторону, вони мені вже не потрібні поки що. І сюди до жовтків додаю весь цукор. І міксер буде збивати. Включаю міксер і хай збиває. Тепер, коли збили яйця з цукром, будемо все додавати. Сіль, сода, масло, рослинне масло, какао, борошно, молоко. Все зразу насипаємо сюди і хай міксер збиває. Спочатку ми будемо збивати на маленьких обертах. І молоко я влила трішки, так, буду по чуть-чуть підливати. Коли ми вимісили тісто, в кінці додаємо яблучного оцту. І також перемішуємо, щоб все гарно перемішалося до однорідної маси. Ось так я тісто прилила в формочку, таку тортівничку. Духовка у мене попередньо розігріта на 170 градусів. Ви повинні дивитися по своїй духовці, як вона вас випікає. І запихаю в духовку. Буду дивитися, буду провіряти дерев'яною спашкою. Якщо спашка не мокра, значить готовий. Пиріг вже готовий. Все, запихаю я в духовочку, хай печеться. Тепер робимо крем. Беремо желатин і заливаємо водичкою, щоб розбухав. Так гарно перемішаємо його і відставляємо в сторону. Коли він набухне, його потім будемо ще розігрівати у мікрохвильовці 3 рази по 10 секунд. Але це вже потім, коли я буду додавати до крему. Все, хай набухає. Відставляємо в сторону. Беремо посудину, наливаємо сюди водички в посудинку. Тепер додаємо цукор весь. Все, що потрібно, у мене буде в описі під відео. Додаємо сюди цукор. Гарно розмішуємо. І ще дамо щепотку лимонної кислоти. Я завжди так беру по-простому, щепоточку. І все. І ставимо на маленький вогонь, помішуємо, доводимо до кипіння. Я буду показувати, як має закипіти. Ось такий у мене корж получився. Я його вже перекинула так, щоб він остигав гарно. І зараз я його розріжу. Просто ножом я його розріжу звичайним. Я все роблю по-простому, по-домашньому. За кадром в мене нічого не приховується. Все показую так, як я роблю. І розріжу на 2 такі коржі одинакові і дам, хай остигає. Поки вариться сироп, я буду збивати білки. Так, кидаю щіпку солі сюди до білків.
Все, включаю міксер, хай збиває. Все, коли отак кипить, виключаємо і знімаємо, і будемо вливати сюди в білки. Тепер беремо желатин і в мікрохвильовці по 10 секунд розігріваємо до однорідності. Ми також розігріли в мікрохвильовці і так маленькими струйками також будемо сюди вливати і міксером збивати. Тепер один з перерізаних коржів я застелила сюди. Так, в ту формочку, що я випікала, так я і сюди так поставила його. І зараз буду викладати весь крем сюди, рівномірно густоти, щоб все було рівномірно. Треба швидко так утрамбовувати, тому що там є желатин, щоб воно швидко щіпляється так. Все, я так поставила другий корж наверх. І зараз плівкою накрию і в холодильник на 3-4 години, щоб схопилося так все разом. Ось так. Тепер робимо помадку, поливати зверху торт. Я дала сюди в посудину вершки, у мене 18 жирності процентів мають. Цукру всипала, також всипала какао-порошок. Масло приготувала, але масло я буду давати аж в кінці. І тепер гарно розмішаю, коли до однорідної маси. Ось так ми розмішали все до однорідності. І тепер включаємо, хай нагрівається і не відходимо. І помішуємо, щоб закипіло. Коли починає ось так кипіти, помішуємо і додаємо масло. Варимо помадку до такої отак. Бачите, яка густота має бути. І коли ложку піднімаєте, воно так вже майже не скапує. Все я вже виключила і відставляю, хай чуть-чуть охолодиться. Тортик я вже витягнула з холодильника і зараз буду поливати шоколадною помадкою. Помадка теж вже чуть-чуть остигла. І я зараз буду поливати. Все, я вже помазала помадкою шоколадною і зараз на годинку ставлю у холодильник, щоб помадка добре застигла. Торт вже готовий. Я його вже розрізала. Отакий він виходить в розрізі. Дуже смачненький. Я вже покуштувала його. Насичений шоколадний бісквіт. І легкий крем, як пушинка, просто тає у роті. Обов'язково спробуйте приготувати, він вам дуже сподобається. Рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб допомогти зрости моєму каналу. Готовте смачно. До слідуючого відео.